У вузькому складі та розширеному колі у Женеві зустрілися Байден та Путін. Про що говорили і що ці переговори можуть змінити для України? Мінус голос. У Верховній Раді посипалася фракція. Хто, звідки та чому пішов та в який новий скандал потрапили нардепи? Амністія для всіх. Як працюватиме закон про нульову декларацію, хто повинен її подавати та чим небезпечне відкриття власних даних? Асфальт пішов із водою. У Дніпрі злива перетворила вулиці на річки та паралізувала рух. Скільки витратять на подолання наслідків негоди? Події України та світу дізнаєтесь в подробицях в студії Катерина Лисенко. Вітаю. Зустріч, про яку так довго говорили по обидва боки Атлантики, відбулася. Вони поговорили – Байден та Путін. За повідомленням місцевої преси, делегації Росії та США, які прибули до Швейцарії, налічують до 800 людей. Подію освітлюють понад 3 тисячі журналістів. Женевські переговори на віллі Лагранж почалися вчасно, о 2:30 за Києвом, тривали 4 години за зачиненими дверима, і після чого заплановані 2 окремі брифінги президентів. Путін до журналістів уже вийшов, Байден поки що ні, і ще до цієї зустрічі головні теми переговорів були відомі, і серед іншого у фокусі уваги були ми – Україна. Тож, про що і як поговорили політичні лідери, Дмитро Анопченко за всім пильно стежив із Вашингтона. Він на прямому зв'язку зі студією. Дімо, привіт, чекаємо від тебе всіх подробиць. Катюша, вітаю. Ну, це хороше рішення дивитися за всіми з Вашингтона. Для того, щоб бути трішечки збоку від цих всіх емоцій, а там в Женеві дійсно було дуже багато емоцій. Ну, навіть я вам скажу, журналісти штурмували переговорну кімнату. CNN в прямому ефірі передавали, казали, що це кошмар. Тобто, ми дивимося зараз і за картинкою, яка надходить з Женеви, ну, і з прес-служби Білого Дому. Я маю можливість оперативно отримувати коментарі. Всім з вами зараз поділюсь. Ну, по-перше, якщо говорити про цю зустріч, вона таки відбулася. Вона завершилася. Ну і зараз кожна столиця буде трактувати її підсумки і сам факт, що вона відбулася по-своєму. Це вже почалося. Щойно тільки зустрілися Байден і Путін, щойно привіталися. Журналісти почали вигукувати запитання, особливо не розраховуючи, що їм щось скажуть, але кричали, чи готові ви перезавантажити відносини із Москвою, чи довіряєте ви Путіну. Ну і ось поважна журналістка, зазначу, що не російська, а журналістка поважного американського видання «Політико», вона написала, що так, на запитання, чи довіряєте ви Путіну, Байден кивнув, ну, тобто довіряє. І при службі Білого Дому, я отримав їхній коментар, довелося виходити навіть зі спростуванням. Сказали, Путін, Байден нічого не чув і просто таким чином з пресою вітався. Ну, тобто, дивіться, багато деталей і ми маємо відділити емоції від фактів. Якщо говорити про факти, давайте їх перелічимо. Ну, по-перше, Байден потиснув Путіну руку. Тобто це свідчить про те, що він не налаштований з самого початку на конфлікт, не налаштований давити, а все ж таки налаштований домовлятися. По-друге, перемовини в форматі четвірок. З американського боку це Байден і держсекретар Блінкен, з російського боку це Путін і Лавров. За програмою мали тривати годину 15, десь близько 2 годин проговорили вони в такому форматі. Це такий важливий знак. З іншого боку, американська адміністрація казала, що в програмі немає розмови Путіна і Байдена тет-а-тет, але у Білому домі не виключали, що в якийсь момент Байден запропонує всім зайвим вийти, залишиться з Путіним тільки сам на сам і перекладач, для того, щоб проговорити певні моменти, які ніхто не має чути, але цього таки не відбулося. Тобто говорили в форматі четвірки. А далі вже був формат шістки, коли до кожного президента приєдналися ще по 5 високопосадовців, представників кожної сторони. Ну і тут цікаво, що з американського боку був не тільки радник з нацбезпеки Саліван, але і Вікторія Нуланд. Так, це зараз третя за значимістю особа в Держдепі, ну і людина, яку українці добре знають і яка Україну теж добре знає. А тут є цікавий момент, в принципі, вся американська дипломатія, вона з тих моментів складається, про це варто говорити. Не було жодного робочого обіду, незважаючи на те, що довго просиділи. І американці, представник Держдепу мені говорив, і говорив решті журналістів, що це принципова позиція, вони не хочуть
навіть цих неформальних розмов за столом, не дай Боже, тостів, і навіть сказали, згадуючи біблійне, що ми не приломимо з росіянами хліб. Далі, щодо зустрічі, ти абсолютно правильно сказала, єдине, що вона не 4 години тривала, а 3,5, це враховуючи перерву. Тобто фізично дві сторони проговорили близько 3 годин. І це цікавий момент, адже в програмі було і 4, і 5, і навіть казали 6. Ну і таким чином журналісти тепер почали гадати, кажуть, дві версії. Перша, що так швидко знайшли спільну мову, ну а друга, більш вірогідна, що по багатьох питаннях, і зокрема по Україні, цю спільну мову якраз і не знаходили. Ну і швидко переходили до інших запитань. Окей, про що змогли домовитися, і це вже відчутно, і про це натякають у Білому домі. Це моменти, які пов'язані зі скороченням озброєнь, і моменти, які пов'язані із кібербезпекою. Так, це виклик для Америки, ну і Америка зараз повинна, хоче, прагне зробити все для того, щоб не було тієї атаки, яка нещодавно паралізувала американські турбопроводи. Саме тому Байден говорив з Путіним про боротьбу із кібертерористами, про боротьбу із вірусами-здирниками, ну і дуже чітко сказав, що не може більше повторитися ситуація, будь-яка кібератака на Америку, але вона означатиме дуже серйозні наслідки для Росії, навіть якщо розвідка і не скаже, що Росія за цим стояла, навіть якщо це буде з території Росії ця атака. З іншого боку, у всіх було питання, чи говоритимуть про Україну. Так, ми почули, і ми почули про це на прес-конференції від незадоволеного Путіна. І буквально ось, я так розумію, зараз має вийти Байден на спілкування з пресою. Ну, щодо Путіна, давайте послухаємо, що він сказав. Що стосується обов'язків по поводу України, у нас обов'язків тільки одне – способствовать реализации Минских соглашений. Если украинская сторона готова к этому, мы пойдем по этому пути, без всякого сомнения. Ну і ми маємо ще почути Джо Байдена. Зараз готується це інтерв'ю, цей синхрон до ефіру. Трішки пізніше ви його почуєте. А я хочу важливий момент сказати, завершуючи своє включення. Ну, дивіться, ми звикли як розцінювати будь-які саміти, зустрічі, чи є підписані документи. Тут, як мені сказали в Білому домі, і не планували підписувати жодних документів. І експерти кажуть, і в коридорах влади кажуть, що для Байдена було важливіше інше. По-перше, окреслити ті червоні лінії, про які ми з вами вже говорили, тобто національні інтереси Америки, де Росія не має, не буде втручатися, не повинна втручатися, а якщо втрутиться, буде дуже висока ціна. Ну, а по-друге, все ж таки, взяти з Путіна певні обіцянки, подивившись йому в очі, ну, і потім вже зрозуміти, якщо ці обіцянки буде додержано, то можливе якесь потепління між країнами, ну, якщо ні, то триватиме холодна війна. Ну, ось такі перші підсумки, перші враження, зрозуміло, що буде ще багато коментарів, і буде ще синхрон, буде ще фрагмент виступу на прес-конференції Джо Байдена, тобто не перемикайте, це буде в ефірі. Катя. Діма, дякую тобі, як завжди, все в подробицях і все в деталях. Це був наш спеціальний американський кореспондент Дмитро Онопченко про женевську зустріч Байдена та Путіна. Але це не всі новини Женеви. Ще всі в очікуванні брифінгу Джо Байдена. Спілкування американського президента і журналістами заплановане на 20:30 за Києвом. Тільки не він вийде до преси, ми одразу повідомимо про це в нашому випуску. Так що поки що чекаємо. Зустріч Зеленського з Путіним неминуча, звісно, якщо російський президент хоче миру. Про це сказав український президент під час розмови із закордонними журналістами. Говорив Володимир Зеленський і про сьогоднішні переговори Путіна та Байдена, і про підтримку Америки. Пряма мова далі. Він президент Сполучених Штатів Америки, і він дає гарантії, перш за все, тільки своїй країні і своєму народові. Щодо порозуміння, щодо підтримки, так. Він сказав, що я вам говорю свою позицію, я ніколи не буду торгувати Україною, інтересами України. Я зацікавлений в відстоюванні демократичних прагнень і демократії в Україні. Я вважаю, що неминуча зустріч з президентом Росії у нас тільки в тому випадку, якщо він не хоче нічого закінчувати, тоді зустрічі не буде. Інших причин, я вважаю, немає. Тому будемо надіятися, що найближчим часом ми отримаємо дати адженду і терміни.
Розмови про розмову. Зустріч Байдена та Путіна і до сьогодні, і після залишаться топ-темою дискусії. Тож, про що говорили, про що змовчали президенти, і які наслідки це матиме для України? Аналіз домовленостей, ризики та перспективи. Про це дивіться сьогодні в ток-шоу «Акцент» на телеканалі НТН о 23:00. Женевська зустріч президентів США та Росії. Від глобальної безпеки до українського питання. Про що домовились? Про що промовчали на публіку? Спецефір ток-шоу «Акцент». Сигнали та виклики для України. Аналізуємо о 23:00 на НТН. І хоча війна на сході України у фокусі міжнародних переговорів, на самому фронті втрати. Сьогодні загинув український військовий Роман Галух. Йому було лише 24 роки. Не родом з міста Рава, Руська на Львівщині. Як саме загинув Роман, поки що невідомо. Обставини не розголошують. Загалом ситуація на фронті напружена. Обстріли не припиняються. Причому ворог б'є із заборонених калібрів. Найгарячіші точки на фронтовій мапі зараз – це Авдіївка та Зайцеве. А з-під Мар'їнка до Дніпра доправили санавіацією двох офіцерів. Це сталося в понеділок увечері. Бійці підірвалися на невідомому вибуховому пристрої. Першу допомогу їм надали військові медики, а потім евакуювали у Дніпро. В обох серйозні та численні осколкові поранення. Медики кажуть, жити вони будуть. Однак у молодшого лейтенанта травми гірші. Його одразу прооперували. У хлопця були сильно понівечені рука та око. Лікарі пішли на той крок, щоб провести ампутацію. В офіцера також поранення ока. Зробили ці дві операції в одній операційній. Зараз він знаходиться в відділенні реанімації політравми. Життю вже нічого не загрожує, але є признаки контузії, є акувара травма, є поранення непроникаючі. І ми вважаємо, що через кілька днів він зможе перевестись в відділення травматології або в госпіталь для подальшого лікування. Дивний злочин. Поранив перехожих та застрелився сам. У поліцію міста Олешки на Херсонщині повідомили, що двоє скривавлених молодих людей біля скверу просять про допомогу. А неподалік лежить тіло пенсіонера. Згодом усе з'ясували. Виявилося, що двоє друзів відпочивали на лавці у сквері. До них підійшов літній чоловік із рушницею в руках і вистрелив по ногах. Після чого з необережності поцілив собі в стегно. Від крововтрати стрілець помер. Молоді люди нині в лікарні. Схватився за ногу, дав, він ліг на скамейку, я говорю, що ви творите, ви що вони, що, ну, за що? І він підбігає, я в***а научу, і бу-бу, произошов вистріл второй. І він, я всегда вистріл. Ружьем. За фактом смерті чоловіка відкрите кримінальне провадження. З місця події вилучені обріз та інші речі, які направлені на дослідження в експертно-криміналістичний центр. Крім того, під час обшуку за місцем помешкання померлого, слідчі виявили набої, аналогічні до тих, що вилучені з місця події. Нині встановлюються всі обставини події. Хочете на концерти, хочете на дискотеку, без жодної дистанції, але у масці. В Україні продовжили та водночас послабили карантин. Тепер можна влаштовувати масові заходи у приміщеннях, навіть якщо зала буде повною. А ще є новини для тих, хто збирається на відпочинок за кордон. Відтепер, після повернення додому, більше не обов'язково сидіти на самоізоляції чи пред'являти негативний ПЛР-тест. Коефіцієнт виявлення позитивних випадків COVID-19 в Україні відповідає рекомендованому Всесвітньої організації охорони здоров'я рівню 5%. Таким чином, станом на 10 червня в Україні досягнуто зеленого рівня епідеміологічної небезпеки, який дає змогу продовжити пом'якшення протиепідемічних обмежень. Уряд офіційно сьогодні продовжить карантин до 31 серпня цього року, але водночас ми послабимо певні карантинні заходи. Не лише в Україні послаблюють карантин, у Нью-Йорку скасування обмежень відзначили 20-хвилинним салютом. Натомість британці у вольностях стриманіші, у королівстві вирішили перестрахуватися і після тривалих суперечок таки подовжили карантини ще на місяць. Тож, за якими правилами цей час житимуть піддані, розкаже наша кореспондентка Світлана Чернецька із Лондона.
Жодної вечірки за півтора року. Цей нічний клуб у центрі Лондона, як і решта в країні, залишається порожнім. Уже на наступні вихідні тут планували грандіозне святкування на знак повернення до роботи, адже уряд обіцяв скасувати усі карантинні обмеження. Однак День свободи перенесли. Шампанське не литиметься тут рікою ще щонайменше місяць. Це дуже складна ситуація для нас. Ми вкрай розчаровані. Уже очікували знову отримувати прибуток протягом цих 4 тижнів, але цього не станеться. Ми опинилися в ще більших боргах, бо ж уже повернули на роботу людей, уклали нові угоди, отримали надходження. Саме нічні клуби найбільше потерпають від рішення уряду. Один із 4 закладів не зможе пережити додатковий місяць простою. Хоча людям здається, що 4 тижні – це доволі короткий період і нічого страшного не станеться, але ці заклади вже зачинені 16 місяців, і це неймовірно важко. Багато з них опинилися на межі закриття, і цей додатковий місяць їх просто знищить. А от у лондонському Вест-Енді співи й танці у розпалі. Та й тут розчаровані останнім рішенням уряду. Театри сподівалися нарешті запрацювати на повну потужність. Однак продовження карантинних обмежень означає, що зала може бути заповнена глядачами лише наполовину. Для нас це однозначно доказ, що навіть після 16 місяців ми ще далекі від завершення. Ситуація дуже непередбачувана і сумно, що ми знову опинилися в кризі. В уряді наполягають, що така жертва з боку розважальних закладів була необхідною, адже епідемічна ситуація в країні погіршується щодня. Ці додаткові 4 тижні дають можливість провакцинувати абсолютну більшість британців. Адже місцеві дослідження показали, що повна імунізація практично виключає ризик смерті від коронавірусу і кардинально зменшує шанси потрапити до лікарні у важкому стані. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Українських депутатів сьогодні масово кололи. У Раді влаштували вакцинацію, щепили народних обранців Пфайзером. У кулуарах кажуть, що за перший день вакцинували щонайменше 42 депутати. Та не лише про імунізацію говорили в кулуарах, а й про партійні інтриги. Бо найменша фракція Ради «Голос» розкололася. Чому і що буде з нардепами, які влаштували демарш? Всі подробиці далі. Не пройшло і 2 років. Голос таки розколовся. Тепер офіційно. Половина фракції, а це 10 нардепів, заявили про створення нового об'єднання – «Справедливість». Конфлікт всередині політсили виник ще в січні і з часом тільки набирав обертів. Ми змушені констатувати, що фракція «Голос» вже 5 місяців, як не існує в Верховній Раді. Керівництво партії та фракції пов'язло в кулуарних договорняках. Фактично перетнуло червону лінію і зрадило інтересам своїх виборців та українців. Вони голосували за русифікацію, коли обіцяли захищати українську мову та культуру. Яблуком розвороту стала саме українська мова в кіно. Напередодні разом з іншими документами до порядку денного внесли 2 законопроекти про відтермінування обов'язкового дубляжу фільмів і серіалів. Саме «Голос» докинув голосів монобільшості. Потім нардепи їх відкликали, та це стало останньою крапкою, аби 10 обранців пішли на офіційне розлучення. На заяву колег одразу відреагувала інша половина фракції. Створення об'єднання назвали незаконним, а причиною конфлікту – це все просто питання внутрішньої конкуренції, це питання команди зірок. У нас набагато більше зіркових людей, чим є можливості реалізувати свої можливості через управлінські посади. Якщо хтось має свою особисту думку, я дуже поважаю особисту думку кожного, але він тоді має вийти із складу партії і вийти із складу фракції. Та ніхто нікуди не збирається виходити. 10 з об'єднання «Справедливість» залишається у фракції «Голос». Виключити їх теж не можуть, бо тоді фракція в парламенті перестане офіційно існувати. А от мовні законопроекти, через які, власне, нардепи з «Голосу» і пересварились остаточно, взагалі потрапили до переліку випадково, кажуть в монобільшості. Це технічна вийшла така помилка. Голова комітету, чесно кажучи, він не знав, що треба відкликати листа, то він автоматично туди потрапив. Ці законопроекти не будуть виноситись, і вони, в принципі, навіть якби було велике бажання їх розглядати, то за термінами їх неможливо просто прийняти.
Наробив шуму в кулуарах не тільки розкол голосу, а й вакцинація проти ковіду. Нардепів щеплюють прямо в парламенті. І дісталась народним обранцям вакцина Pfizer. Коли я дізнався, що буде саме Pfizer відбуватись вакцинація, я сказав, що я не буду вакцинуватися. Не зовсім правильний підхід, що депутатів найкращої вакцини тут у нас прививають, а інших якимись іншими вакцинами. Я буду вакцинуватися лише після того, як літні люди, вчителі, медики, військові вакцинуються, і я в загальній черзі. Говорили в кулуарах і про плани зібратися позачергово, аби розглянути одну постанову. Про звернення до Конгресу США щодо надання Україні статусу Major NATO Ally of the United States, основний союзник США поза НАТО, так називається цей статус. Так як, на жаль, монобільшість не ставила це в порядок денний, то довелося збирати підписи. Позачергове засідання, вочевидь, відбудеться у п'ятницю, та не всі опозиційні сили бачать у цьому сенс. А ми, по-моєму, отримали достатньо чіткі сигнали від керівників НАТО і керівників країн, засновників НАТО, що в НАТО нас не приймає. І всі ці речі, які мають іміджеві тільки значення для якоїсь фракції або групи людей, вони не мають нічого спільного з тим, що дійсно чекають люди. А люди чекають поліпшення медичних умов, зменшення тарифів, а такі пусті заяви, вони не будуть мати жодного сенсу. А от завтра парламент планує завершити розгляд документа про незалежність Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Залишилася сотня поправок. Анна Каменєва, Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов, Вадим Ремун. Подробиці телеканал Інтер. Літні державні резиденції народу. Кончазас, Побірючий острів та Залісся на Київщині відкриють для відпочинку всіх охочих. Про такі плани заявив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. До речі, сьогодні у ЗМІ з'явилася інформація, що в Кончазаспі вже розірвали договори про користування держдачами з 8 колишніми та чинними чиновниками та суддями. Вочевидь, далі буде більше, бо зараз, після рішення РНБО, проводять аудит земельних ділянок та будинків у Кончазаспі. А в подальших планах – велика приватизація готелів та оздоровчих комплексів, які належать міністерствам та відомствам. Таких об'єктів непрофільних, їх просто сотні в різних ЦОВах, міністерствах і так далі. Вони або неприбуткові, або взагалі стоять 5, 10 або 15 років, і з ними нічого не відбувається. Держава повинна від цього заробляти. Доступ громадян до об'єктів, які усе життя були закритими, були на балансі державного управління справами, використовувалися тільки чиновниками. Доступ громадян туди – це наша з основних задач. Усім вийти з тіні. Незабаром в Україні розпочнеться податкова амністія. Усі охочі з 1 вересня зможуть задекларувати своє майно та активи, які надбали за всі роки незалежності без сплати податків. До речі, скористатися такою можливістю зможуть не всі. Та й ризики, на думку експертів, у цій привабливій пропозиції все ж таки є. Які дізнавалася Ірина Розова. Дістати готівку з-під матрацу українців мотивуватимуть податковою амністією. Це право кожного громадянина відбілити свої статки. За всі роки незалежності. А ще пустити гроші в обіг, які накопичували готівкою. До речі, це обов'язкова умова покласти на банківський рахунок або придбати облігації внутрішньої держпозики. Людина може вільно скористатися ними, цим правом, подати відповідну декларацію до Державної податкової служби і жити спокійно, користуватися своїми грошима спокійно, аби вони були не під матрацем, а в економіці нашої держави. Подати декларацію українці зможуть уже з 1 вересня. Сплатити при цьому доведеться 2,5% від заощаджень в облігаціях, 5% від валютних цінностей у банках, активів та майна в Україні та 9% від активів за кордоном. Якщо ж добровільну декларацію не подаватимуть, пробачать українцям квартиру меншу за 120 квадратних метрів, будинок площею до 240 квадратних метрів, нежитлові об'єкти до 60 квадратних метрів, автівку дорожчу за 400 тисяч гривень, та інші активи вартістю до 400 тисяч гривень. До речі, податкова амністія не є анонімною, тож експерти застерігають, не виключено, що інформація може опинитися в руках зловмисників.
Дуже часто працівники податкових, митних органів цими базами даних торгують, заробляючи на цьому незаконні кошти. І тому тут держава не може гарантувати конфіденційність. Це може стати просто дорожньою картою для різного роду злодіїв. Порушити справу за ухилення від сплати податків під час обнуління статків правоохоронці не зможуть. Це прописано в новому законі. Утім, експерти застерігають, у Кримінальному кодексі є й інші статті. І про них у законі про амністію не йдеться. Кваліфікуються не як ухилення від сплати податків, а, наприклад, як розкрадання шляхом зловживання службовим становищем, або, наприклад, як підробка документів, або як службові злочини. І тут на це вже ці гарантії, передбачені законопроектом, на жаль, не розповсюджуються. І тому я можу спрогнозувати, що буде велика кількість підприємців, керівників, директорів підприємств, які не будуть бажати скористатися цією саме амністією. За неподання добровільної декларації зараз нічого не загрожуватиме. Але і нардепи, і експерти не виключають, що з часом у контролюючих органів можливість спитати, звідки статки, все ж таки з'явиться. Вона така добровільна, але з елементом майбутнього примусу і певної загрози. Якщо Кабмін подасть такий проект і почнеться переслідування потім всіх громадян за контроль за непрямими методами їх доходів, то будуть проблеми вже у багатьох громадян, які не скористаються цією на цей час добровільною амністією. Для тих, хто накопичував гроші, отримуючи зарплату в конверті або на заробітках за кордоном, вихід із тіні через податкову амністію може влетіти в копійчину. Навіть ті люди, які вирішать декларуватися, подати цю декларацію, вони мають пройти оцінку майна нерухомого через оцінщиків, заплативши гроші і по цінам, які існують на сьогодні. І з цієї ціни, ні з якої не з різниці, з цієї ціни заплатити 5%. На думку експертів, успішною амністія буде лише в тандемі з податковою реформою. Коли разом з податковою амністією усувається причина, через яку громадяни не доплачували податки або ухилялися від їх сплати. В нашому разі це велика ставка податку на доходи фізичних осіб і велике навантаження на фонд оплати праці. Скористатися добровільним декларуванням не зможуть лише ті, хто з 2005 року працював на державних посадах. Діятиме податкова амністія рік. Весь цей час у декларацію можна вносити зміни. Ірина Розова, Анна Камінєва, Сергій Дубінін. Подробиці телеканал «Інтер». Нові санкції проти Білорусі після країн ЄС затвердили вже четвертий пакет обмежень за репресії та примусову посадку літака Ryanair у Мінську, з якого зняли опозиційного блогера Романа Протасевича. Замороження активів та заборона на видачу віз стосується 78 причетних осіб та самоорганізацій. Як повідомляє брюссельський кореспондент Радіо Свободи Рікард Йозвяк, рішення опублікують 21 червня, тоді ж воно набуде чинності. Загалом у санкційному переліку ЄС уже 84 людини. Серед них сам Лукашенко, його син Віктор, голова білоруської ЦВК, силовики, судді та кілька підприємств, що фінансують режим невизнаної білоруської влади. Україну заливає через негоду. Без електрики майже 200 населених пунктів. Зливи з грозами пройшлися півднем та центром країни. У Дніпрі кульові блискавки влучили в кілька будинків. Потужний вітер повалив дерева, обірвав лінії електропередач. Більше про наслідки лиха розкажуть наші кореспонденти. У Дніпрі за лічені хвилини злива перетворила дороги на річки. Півміста зупинилися в заторах. Вода змивала все на своєму шляху. Сильний вітер з корінням повиривав дерева. Лихо в оселі містян принесла блискавка. В одному з садових товариств геть вигорів будинок. Домівка пані Катерина постраждала трохи менше. Жінка досі не може оговтатися. Коли розряд влучив у дах її будинку, вона разом із донькою саме знаходилась на кухні. Ударила, виходить, в кришу, через проводку вийшла з кухні. По проводке. Ну, шаровая молния, но просто мы именно не увидели этот вот клубок, а услышали просто вот звук. Очень такой оглушительный хлопок, да, и ребенок забегает, то есть все, мы выбегаем уже на улицу, крыша дымит. На Дніпропетровщині негода знеструмила 85 сіл. Через сильні пориви вітру обірвані десятки ліній електропередач. Уже понад добу аварійні бригади відновлюють роботу мереж. Райони найбільш постраждавші – це Верхньодніпровський район, Кринічанський, П'ятихатський, Петриковський, Царичанський райони.
Вот. Мы их усилили ремонтными бригадами. Сейчас там уже ребята работают, восстанавливают электроснабжение. Рясної зливи не витримав і двометровий паркан біля ліцею інформаційних технологій. Цегляна огорожа майже зруйнована. Уламки з тротуару прибирають комунальники. Через тривалі дощі у водяній пастці опинилися десятки будинків. Підтоплено 31 житловий будинок і 128 прибудинкових територій подвір'їв. Проте ця цифра вона змінюється через те, що десь вже ліквідовано наслідки, десь надходять нові звернення від населення. За добу ми відкачали 12 тисяч кубічних метрів води. Не припиняються опади й в Одесі. В акваторії Чорного моря потрапило багато брудних поверхневих вод. І щоб відпочивальники не підхопили кишкових інфекцій, місцева влада купання в морі оголосила небезпечним. Ви саме бачите, що в Одесі майже щодня йдуть потужні дощі. У море потрапляють бактеріологічні збудники. Виникають сприятливі для розмноження патогенних бактерій умови. Однак, попри умовну заборону купатися, на пляжах Одеси чимало і дітей, і дорослих, здебільшого туристи. Я не боюсь. Я приїхав сюди віддихати. То, що там сказав якийсь надзор, це не важливо. Вода класна. Настільки дощового та прохолодного червня в Одесі не було давно, але загалом відпочивальники задоволені. Обідно, звісно, але нічого. Все одно отримуємо удовольствие від Одеси, від моря. От людей, які тут живуть. А от прогноз синоптиків наразі невтішний. Найближчими днями на півдні у центрі України очікують грози, а подекуди й град. Олена Медалюк, Андрій Анастасов, подробиці телеканал Інтер. Антикризове управління та швидке перетворення в умовах пандемії. У Києві стартувала найбільша в Україні виставка рітейлу та девелопменту. Цьогоріч участь у ній взяли понад 1000 учасників. Про що говорили та які проєкти представляли, не розкажуть мої колеги. Давайте не після карантину. Це гасло цьогорічної виставки ретейлу та девелопменту РАО Експо. Простіше кажучи, підприємницької діяльності, спрямованої на створення об'єктів нерухомості та організації торгівлі. Підприємці збираються вже уп'яте. Організатори кажуть, тема на часі, бо пандемія сильно вдарила по бізнесу. 20-й рік якось справились, так, вирили, а зараз необхідно розуміти, як рухатися далі, чи йде все на покращення, чи будуть якісь нові виклики, і компанії діляться, які стратегії вони обрали на 21-й рік. На виставці компанії, які навіть в умовах коронакризи втілили свої проекти у життя. Приміром, торговельно-розважальний центр «Республіка Парк» у Києві. Його будівництво розпочали у 2012-му, і тепер один із найбільших в Україні ТРЦ готують до відкриття. Це найамбіціозний і самий очікуваний проєкт на ринку Києва. Наш проєкт стане центром сучасної життя мегаполіса. Общая площадь нашего проекта 300 тысяч квадратных метров. Развлекательная составляющая, в том числе, будет представлена совершенно новым инновационным центром развлечений, рассчитанный на всю аудиторию. Понад 1500 магазинов, велика фудзона и справжня оаза, парк из 2000 видов рослин. Республика Парк уже отримав документ про введение объекта в эксплуатацию. Сочетание современных концепций, природного дизайна, продуманного и максимально широкого набора арендаторов, качественного сервиса и вдохновляющей атмосферы – это и есть наше конкурентное преимущество, которое обеспечит нашему проекту узнаваемость и, я уверена, успех. Відвідувати ТРЦ «Республіка Парк» за день зможуть близько 60 тисяч людей. Відкрити комплекс планують у кінці цього року. Ангеліна Кучеренко, Леонід Аборін. Подробиці телеканал «Інтер». Збільшити прожитковий мінімум в Україні, а не замінювати його. В опозиції розкритикували ініціативу влади замінити прожитковий мінімум так званою базовою величиною для соцвиплат. Адже цей показник – основа для решти виплат. Зараз він становить менше, ніж 2,5 тисячі, хоча мав би бути вдвічі більшим. Вони спеціально створюють сьогодні абракадабру, отміняє і настаєває на тому, щоб відмінити стандарт прожиточного мінімуму, примінити якусь там середню величину, яку вони будуть назначати в залежності від того, скільки грошей є в бюджеті рішенням правительства. От ми, наші команди, требуємо того, щоб прожиточний мінімум утверждався в бюджеті. Чтобы создали экспертную раду, чтобы наконец-то сегодня сформировали ту потребительскую корзину, которую уже пятый год подряд, нарушая все решения судов, игнорирует правительство.
Все вище і вище ціни на газ б'ють рекорди. Традиційного літнього падіння цього року немає. Приміром, якщо в 2020-му паливо на енергетичній біржі коштувало близько 3 гривень за куб, то зараз майже в 4 рази більше. Тож питання, а чого тоді чекати взимку? І чи існує страховка для споживачів, аби хоч якось уникнути цінових ударів? Подробиці в матеріалі. Дороге літо 21-го. Ситуація в цілому на європейській, на українській біржі, м'яко говоря, не радужна. Бо газ дорожче. Доходить десь близько до 12 гривень за кубометр. Чому так? Якої ціни чекати в опалювальний сезон? І головне, як зекономити? Пан Григорій показує нам свої платіжки. Каже, найбільше грошей доводиться викладати взимку. Я люблю, щоб було тепло. Мені так температура нормальна, це 21-22 градуси в кімнаті. А теплолюбність зараз розкіш. У середньому зимова комуналка пенсіонеру обходиться під 2000. Опалення 980 гривень, а рядовозпостачання 537 гривень. Улітку простіше, бо опалення немає. Та ціна на газ, каже пан Григорій, неприємно дивує, бо не падає. І на це є кілька причин, пояснюють експерти. Во-первых, були опустошені хранилища, європейські, достатньо серйозний момент. Второй, Газпром, ісходя із ситуації з Северним потоком 2, виконує свої контракти перед європейцями по мінімуму. Влітку попереднього року була найнижча ціна, так? А влітку цього року ми маємо як зворотній ефект максимально високу ціну. Яка знижуватися поки навряд чи буде. Наприклад, ще в січні куб газу коштував трохи більше 8 гривень. Навесні вартість тільки росла. У підсумку, у червні енергетична біржа вийшла на показник в 12 гривень за куб. Тобто майже на третину більше. А до кінця літа може взагалі бути 15. Аби уникнути різкого подорожчання, всіх споживачів перевели на річні контракти, ціна в яких зафіксована на весь сезон до травня 2022 року. У нас є рекомендована ціна, у нас є ціни, прогнозовані річні продукти. Всіма постачальниками оголошені річні продукти. Вартість газу, в яких приблизно 8 за куб. Чи зможуть постачальники втримати цю планку? Експерти кажуть, це вдасться не всім. На сьогоднішній день от два крупних ігрока, які, в принципі, определяють ситуацію, а з собственним ресурсом взагалі один. Це НАК «Нафтогаз України». Ну, от, якщо ми беремо ту ж саму «Е-енергію», вони заключили контракт з «Нафтогазом», вони мають ресурс, який дозволяє їм мікшувати ціну. І пропонувати різні варіанти оплати. Усе, аби пом'якшити ціновий удар узимку. Окрім базового річного тарифу, є варіант рівних платежів на 12 місяців. Що може забезпечити їм економію у зимовий період до 40% від їх попереднього минулорічного платежу. Ви розумієте свій об'єм, ну от я потребляю там 2000 кубометрів в рік. Розумію, що ціна не буде мінятися. І розуміє, скільки, який об'єм я потребляю, ну, тут це дуже несложне арифметичне дійство. Платити по-старому, тобто помісячно, з такими цінами газу на біржі просто невигідно, кажуть експерти, і рекомендують обирати більш вигідні тарифи. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал «Інтер». В'язниці на продаж. Нове явище для України досі викликає чимало дискусій. Нагадаю, нещодавно Мін'юст продав першу колонію у Львові. І ось на черзі виправна установа в Одесі. Аукціон запланований на наступний тиждень. Чому навколо лоту точаться суперечки? Дивіться далі. Травень 2019-го. Заворушення в колонії номер 51 в Одесі. Правоохоронці тоді сказали, в'язні влаштували бунт. А от засуджені стверджували, скандал спровокувала адміністрація. Заарештованих били і жахливо годували. Корупція в лагері корупція, тільки за гроші, все за гроші. Такої ж думки правозахисники. Припускають, керівництво використало факт заворушень, щоб розформувати колонію. Засуджених перевести до інших закладів, а територію в'язниці в центрі Одеси продати. Да, моя четкая позиция – это людей искусственным образом довели до состояния голода, поборы, вымогательства, избиения. Вот все привело к тому, что осужденные просто вынуждены были защищать свою жизнь, свое здоровье. І от нині колонія справді виставлена на торги. Йдеться про будівлі на 5 гектарах землі. Стартова ціна – 223 мільйони гривень. Але Мін'юст допускає, продати зможуть і дешевше, якщо на аукціоні 25 червня не куплять. Третину отриманих коштів планують спрямувати до держбюджету. Решту – на потреби інших в'язниць.
Є варіанти: ремонт, реконструкція, капітальний ремонт або нове будівництво нашої інфраструктури. Продаж в'язниці в одеській опозиції розкритикували. Підозрюють, що в результаті привабливу ділянку продадуть за копійки. А як ви думаєте, яка буде наступна стартова ціна, якщо ніхто не з'явиться на аукціон? Наступна стартова ціна буде в два рази менше, ніж ось це 221 мільйон гривень, а потім ще менше. И как вы думаете, будут участвовать в аукционе сторонние лица? Конечно же, нет. Вот они сейчас опустят, проведут один аукцион, никто якобы не купит, потому что они никого не пустят, просто кто может купить. Потом следующий, и потом там с третьего чего-то раза продадут ее там за гроши, за какие-то за 50 миллионов гривен. Та й жодних обмежень на використання території колонії, аби не допустити агресивної забудови, не запровадили ані Мін'юст, ані Одеська мерія. Во Львові, коли продавали таку исправительное учреждение, город заявил о том, что в обязательном порядке 10% должно быть зеленых насаждений на этой территории, 25% это социальные объекты, и остальные это инфраструктурные объекты или жилье. У нас, к сожалению, город никаких не высказал чаяний и никаких не высказал пожеланий по этому поводу, и, соответственно, не были внесены никакие корректировки в план продажи этой колонии. Поэтому что там будет, это будет зависеть только от желания девелопера. Що ж до заворушень у колонії, то на лаві підсудних за ті події опинилися семеро в'язнів. Вони переконують, що в цій історії їх зробили цапами-відбувайлами. На судових засіданнях чоловіки вже кілька разів різали собі вени. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. Як правильно рятувати людей на воді? На Азові надзвичайники провели масштабні навчання. Хто з відпочивальників завдає найбільшого клопоту, знає Сергій Бордюжа. Мілке та тепле Азовське море – ідеальне місце для сімейного відпочинку. Проте і дуже підступне, кажуть рятувальники, особливо своїми східними вітрами. Це опасно для людей, які намагаються покупатися на матрасах, надувних предметах якихось. Они отплывают метров за 50-100 от берега, там еще тихо, а дальше подхватывает их ветер, и практически они вернуться уже назад самостоятельно не могут. Таких щороку рятують десятками, інколи за кілька кілометрів від берега. Ті матраси, які продаються, особливо китайського виробництва, вони не призначені для купання в морі. Це лише для того, щоб проводити час на піску на березі. Тому що такі матраси мають велику парусність, і коли несприятливі погодні умови, вітер його дуже швидко відносить у відкрите море. Подібний випадок стався кілька днів тому в Кирилівці. Біжу надувною гусь. Думав, спочатку люди плавають, але коли дивлюся, що їх уносять все далі і далі, пішов, знайшов бінокль, дивився, два чоловіка там десь барахтаються. Треба визивати когось. Дістатися берега людям вдалося самостійно, та рятувальникам все одно довелося виходити в море. Було знайдено надувний матрас на відстані 1,5 кілометра. Людей на місці не було. Дії з порятунку людей на Азовському узбережжі відпрацьовують щороку. Цього разу масштабні навчання відбулися одразу в двох містах – Приморську та Бердянську. Тавріда 22, я Білого 1. Як чути? Прийом. За однією з версій, в біду потрапили рибалки. На надувному човні їх захопив шторм. Її просто переверне. Волна велика, волна дуже висока, виходить, і волна йде нечасто. Її просто переверне, і все. А рибак, він в воді, в віщах, він просто не зможе виплити на берег сам. Без допомоги спасателів він на берег не повернеться. У випадках, коли на човні чи матраці все ж таки відносять у море, рятувальники радять вчасно подавати сигнал лиха. Пригнути плыть к берегу – это бесполезное дело, потому что практически расстояния обычно уже большие. Хорошо, если человек хотя бы мог держаться на воде, чтобы спасатели успели подойти к нему и поднять. Доплыть практически невозможно. Якщо ж горизонту вже не видно, головне радять не панікувати, берегти сили і чекати на допомогу. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, Запорізька область. І повертаємося до головної новини цього дня. Джо Байден після розмови з Володимиром Путіним вийшов до журналістів. Американський президент позитивно оцінив зустріч, каже, зробив те, для чого і приїхав у Женеву. Співрозмовники окреслили поле для спільної роботи, поспілкувалися особисто і визначили пріоритети та цінності обох країн. Сторони домовилися продовжити обговорення порушених тем на дипломатичному рівні, а це кібербезпека, права людини, гуманітарна криза в Сирії, ядерна програма Ірану та, звісно, територіальна цілісність України.
Я і президент Путін маємо величезні можливості, щоб керувати та регулювати відносини між нашими країнами. Вони водночас мають бути стабільними та передбачуваними. Так, ми можемо співпрацювати в тих сферах, де наші інтереси поєднуються. Однак є і те, де ми маємо відмінності. І це Путін чітко розуміє. Чому я так кажу та що я кажу? Я також наголосив, що Сполучені Штати непохитно підтримують територіальну цілісність і суверенітет України. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.